Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Ракетні обстріли Черкащини. Які наслідки? Безоплатні консультації американських лікарів. З якими скаргами звертаються пацієнти, які постраждали від війни? До пульмонолога я хочу звернутися. Підтримка бізнесу. Як отримати грант та на що його можна використати? Саме грантова програма дала ось такий поштовх. Сьогодні зранку під час повітряної тривоги російські військові атакували Черкащину двома крилатими ракетами, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Внаслідок цього сталася пожежа на місці падіння. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна в одному з комунальних закладів області. Травмованих немає. За даними командування повітряних сил Збройних сил України, протиповітряна оборона знищила 23 із 25 крилатих ракет, якими російська армія атакувала Україну в ніч на 9 травня. 80 людей, які постраждали від війни, отримали безоплатні консультації американських лікарів. До Черкас вони приїздять вшосте за час повномасштабного вторгнення, розповіла керівниця цієї волонтерської місії Роксана Джонс. Каже, що потрапити до них на прийом, необхідно заповнити анкету. Знайти її можна на фейсбук-сторінці благодійної організації «100% життя». Чи задоволені їхньою роботою пацієнти, знає Тетяна Рева. На годиннику 11-та біля кабінету черга. Обабіч коридору люди чекають прийому іноземних лікарів. У кожного свої питання. Географія пацієнтів теж різна. Я ВПО, переселенка з Маріуполя. У Черкасах пані Наталія сподівається почути правильний діагноз. Каже, кілька років цього чекає. Є така практика, що ще 20 років тому теж не могли дочці поставити діагноз і поїхали до Ізраїля. І нам буквально за один день встановили діагноз і пролікували. Олена з Попасної Донецької області. До пульмонолога я хочу звернутися з запитаннями. Знаєте, як кажуть, одна голова хорошо, дві лучше. Розповідається пані, вона з Лисичанська. Тут теж у пошуках точного діагнозу. Хочу підтвердження, так або не так. Чого мені чекати в будущому? Тетяна Жукова консультацію отримала. Виписали лікарство від тиску, виписали аналізи, які повинна зробити по поводу щитовідної залози, антидепресанти. Тому ми були дуже на стресі, тому може ми цього всього не відчували, у нас були, ми повинні були вижити там. Саме для таких пацієнтів, як Тетяна, тут є кілька коробок заспокійливих, антидепресантів та ліків від високого тиску, всі безкоштовні, говорить керівниця програми. Роксана Джонс. Черкаси – це місце, куди ми приїздимо кожні два місяці. До нас все частіше дзвонять, аби ми приїхали і допомогли. І разом із Роксаною до України приїздить команда. Це терапевти, невропатолог та пульмонолог. Кріс – асистент фізіотерапевта з Канзасу. Тут говорить вперше. Радить і при діабеті, і при підвищеному тиску вести здоровий спосіб життя. Дієта та фізичні вправи. Ви можете прогулюватися 30-45 хвилин в день, їсти менше м'яса, перестати палити, і вже це вам багато в чому допоможе. Далі в лікарів переїзд до інших регіонів країни, розповідає Роксана Джонс. Втім, до Черкас вони знову повернуться. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. 16 мікрогрантів на підтримку бізнесу отримали черкащани цьогоріч, розповіла начальниця відділу сприяння зайнятості обласного центру зайнятості Алла Баранцова. Державна програма «Власна справа» спрямована на всі сфери діяльності малого бізнесу. Вона була затверджена 21 червня 2022 року. Відтоді 80 осіб розпочали підприємницьку діяльність та створили 67 робочих місць. Як можна отримати грант та про досвід тих, хто ним скористався, дивіться далі. На грантові кошти ми купили холодильники, фритюрне обладнання, гриль та мебель. По коштах це 229 тисяч гривень. Саме скільки грошей отримали завдяки мікрогранту, розповідає співвласниця закладу Анастасія Кулаковська. Вони 8 років мріяли з чоловіком про власну справу. Тому розробили бізнес-план та подалися на державну програму підтримки. Не з першого разу нам вдалося, але за підтримки нашої сім'ї нам казали, не здавайтесь, пробуйте, поки не подолаєте це. І нам, мабуть, на четвертий раз, нам на 1 січня прийшов новорічний подарунок. Нам зачислився грант. В ресторанній сфері я працюю вже більше 12 років, тому, в принципі, бізнес-плани, там, будівництво і т.д. закладів харчування я маю досвід.
Місце під заклад орендували, а саме будівництво розпочали рік тому, каже власник Борис Сергієв. Саме грантова програма дала ось такий поштовх. Майже половина бюджету, на який ми розраховували спочатку, покрив грант. За умовами гранту вони мали створити 2 робочі місця, говорить жінка. Та за 2 місяці роботи їх вже 3. Сумою податків, які ми сплачуємо за наших працівників, ми оплачуємо суму гранту. Антон та Вадим працюють у кафе з моменту відкриття. Моя задача – або підготовлювати різні заготовки, або я стою на касі, приймаю відвідувачів. Роботи вистачає завжди, кожного дня до нас приходять дуже багато гостей. Місцева жителька пані Тетяна каже, такому відкриттю їхньому місті зраділа. Нарешті є місце, де можна прийти просто з ноутом, сісти, попрацювати. Бо я працюю віддалено. Долучатися до грантових програм планують і надалі, каже пан Сергій. Держава дає можливість, треба скористатись. Щоб отримати мікрогрант, необхідно пройти декілька етапів, говорить начальниця відділу сприяння зайнятості Алла Баранцова. Перший – подати заявку через портал «Дія». Другий – розгляд заявки банком. Третій – співбесіда із центром зайнятості. Потім комісія ухвалює рішення щодо надання чи відмови. Кошти мікрогранту можна отримати від 50 до 150 тисяч і від 150 до 250 тисяч. Ці кошти можна спрямувати на закупівлю обладнання, на сировину, матеріали, але тут є обмеження не більше 50%. Це може бути реклама 25%, це може бути оренда приміщення 25%. Грантова програма розрахована на 3 роки, каже пані Алла. За цей час кошти державі повертаються з платою податків. Основна мета програми – створення робочих місць. Якщо ви берете мікрогрант до 150 тисяч, то основною умовою є створення одного робочого місця, яке повинно діяти протягом 2 років. Якщо грант береться від 150 до 250 тисяч, то створюється відповідно 2 робочих місця. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. У Черкасах презентували нову поштову марку «Гвардія наступу». Вона присвячена підрозділам Держприкордонслужби, Нацполіції та Нацгвардії, розповів керівник Черкаської дирекції «Укрпошти» Олександр Марченко. Її тираж – 235 тисяч примірників. Автор випуску – художник України Олександр Охапкін. У мене 15 друзів, які зараз на даний момент воюють, і я хочу їх підтримати. Потім, коли вони повернуться живими, після нашої перемоги я кожного буду вручати. Конверт першого дня, конверт 3 листівки нашим воїнам. Оце пам'ять. У мене зять воює. Продовжується тематика військових марок. Таким чином ми її підтримуємо і хочемо показати, що українці, які перемогли фашизм в 45-му році, обов'язково переможуть і рашизм, сподіваюся, що в цьому році. Ми зробили невеличке обмеження для наших клієнтів, тому що кількість тиражу невелика, щоб люди могли купити кожний по 10 блоків в одні руки. Ті, хто придбає цю марку у нас на сайті, там є відсоток на доброчинність, тобто ми направляємо на ЗСУ потім ці кошти. Одну з черкаських багатоповерхівок не зможуть утеплити через непідйомну вартість ремонту, розповіла Суспільному представниця правління будинку Олена Бондаренко. Мешканці брали участь у програмі «Енергодім». У 2021 році, каже, обіцяна вартість робіт складала 11 мільйонів гривень. Нині ж це 32 мільйони. Половину має оплатити фонд, іншу – люди. А це щонайменше півмільйона з кожної квартири. Чому сума зросла втричі, розбиралася Ольга Мацканіч. У будинку за адресою Гагаріна, 77, пан Микола живе понад 20 років. Каже, взимку завжди мерзне. Самий холодний період, взимку, який самий холодний період, ця зима та практично була, максимальна температура була 18-17 градусів. А ось Леонід Копейка мешкає декількома поверхами вище. Говорить, навіть у морози температура в квартирі його влаштовує. Все працює, все хорошо. Один з найновіших будинків у Черкасах. Набагато новіший, чим отой, отой чи отой. Навіщо їм ремонт? Температура різниця на поверхах через неправильну систему обігріву, пояснює представниця правління будинку Олена Бондаренко. Коли знижується тиск подання гарячої води, вона у нас доходить до верху і стоїть. Тому на верхніх поверхах занадто жарко, а на нижніх поверхах у квартирах людей буває 9 градусів тепла. Це в зимовий період.
Аби утеплити будинок, у 2021 році вони вирішили взяти участь у програмі енергомодернізації «Енергодім», розповідає місцевий житель Володимир Журавський. Відповідно до неї, держава відшкодовує половину вартості будівельних робіт. 2 роки тому, пригадує чоловік, на зборах ОСББ обіцяли, що загалом вартуватиме 11 мільйонів гривень. Зараз дізнався, що сума без погодження мешканців зросла до 32 мільйонів. От наш дім, 77-й дім, один під'їзд. 58 квартир. Люди обжились, поставили пластмассовые вікна, кто-то утеплился, поменяли батареи и двери. Так у меня запитання просте, даже до вас. Ну что тут можно сделать за 800 тисяч доларів? Голова ОСББ Тетяна Іванюк пояснює, збори, щоб попередити про підвищення вартості проєкту, не проводила, бо через війну багато людей виїхало. Сума ж виросла, бо з 2021 року здорожчали всі матеріали. Це пов'язано з тим, що відбулася інфляція в країні, зросли ціни на матеріали, зросли ціни на роботу і зросла заробітна плата. Відповідно, збільшилася вартість ремонту на даному будинку. Представник фонду «Енергодім» Тарас Оборонов телефоном Суспільному розповів, що ціни зросли не настільки. Частина робіт по справді виросла в зв'язку з інфляцією і війною, ну але не в 3 рази. Тобто, загалом би сума проєкту, якби брати ті рішення, які спочатку мали би бути в проєкті, виросла б десь там в 1,5 рази, може трошки більше. Тобто там до 16 мільйонів, можливо, до 18. Була затверджена сума, згідно перших намірів ОСББ, по 11 мільйонах гривень на реалізацію проєкту. Потім, я так поняв, голова ОСББ підписав договір з проєктувальником, і проєктувальник напроєктував робіт на 32 мільйонів. За його словами, наразі проєкт призупинено. До нас звернулася ініціативна група з тим, що не було проведено загальних зборів згідно з проєктною документацією. І до вияснення обставин заявочка призупинена, поки голова нам не дасть повний протокол зборів, на який він посилається, в витягу, який до нас поданий. Ольга Мацканіч, Томас Горозія, Суспільне новини, Черкаси. Надавати першу домедичну допомогу, поводитися зі зброєю та вміти розрізняти міни й дрони навчали черкаських школярів. Такі інструктажі проводять щотижня для патріотичного виховання та мотивації майбутніх випускників вступати до військових закладів освіти, розповів Суспільному начальник відділу призову Черкаського територіального центру комплектування Олег Стороженко. Що дізналися для себе нового та чи сподобався захід дітям – далі у сюжеті. Сотню старшокласників ділять на 4 групи. Біля локації з дронами та обладнанням приміряє бронежилет Ігор Шкунда. Каже, вивчає військову тему, тому наживо все побачити було цікаво. І про техніку читаю, і про зброю. Стараюсь усе знати. Перший раз був в бронежилеті, доставав ніж із ножем. Перший раз автомат Калашникова держав. Прикольно. 10-класник Антон Петько вперше тримає зброю. Такі заходи, говорить, хотів би відвідувати частіше. Хочу піти після школи в армію, тому хочу якось навчитися тримати і користуватися нею. Нас в школі учать, у нас в школі тільки дерев'яні макети. На іншій локації навчають правильно накладати турнікет. Якщо ми не зробимо якісний перший натяг, то ми не закрутимо турнікет. Такі знання необхідні нині кожному, каже 11-класник Олександр Сахновський. Всі хлопці, всі дівчата повинні це знати, тому що комусь це врятує життя. Це індивідуальна аптечка військовослужбовця. Про її вміст та як користуватися цими речами розповідає бойовий медик пан Роман. Каже, тактичну медицину потрібно відпрацьовувати постійно. Якщо ми алгоритм цей відпрацьовуємо систематично, особа, яка це виконує, вона запам'ятовує його на підсвідомому навіть рівні. Демонструють учням і види зброї, розповідає старший стрілець на позивний капітан. Зброя бойова, але відсутні будь-які боєкомплекти. Демонструємо, як воно працює, як з нього треба з ним працювати, як техніка безпеки по даній зброї, як діє сама зброя. Щоб вони розуміли і мали це поняття, що вони підійшли до цього відповідально. Такі заняття проводять щотижня, каже начальник відділу призову Черкаського територіального центру комплектування Олег Стороженко. Це наше майбутнє. Ми повинні їх виховати такими, щоб вони потім могли стати на заміну нас. Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.